Ось так зараз виглядає це місто. Скрізь одні розваліни, обгорілі дома. Колись в цих квартирах вирувало життя. Зараз там нічого нема. Тільки вибиті шибки і обгорілі фасади. Ось такі сумні реалії. Понівечені дерева. Ну, самі все бачите. Але нічого. Попри все, наші хлопці працюють, виходять на бойові завдання та б'ють загарбників. Замість співання пташок чутно тільки пролітаючі снаряди та вибухи. Ось такі от сумні краєвиди. Все понівечено. Але нічого. Бійці, які стоять на заході Бахмуту, не дадуть жодного метра нашої країни, йобаному окупанту. Все буде Україна. Слава героям!